Для цього можна застосувати підхід rapid. В англійській мові це слово утворено з перших букв потрібних дій. Цей підхід можна застосувати за лічені хвилини. Що туди входить? Контакт і уважне слухання – рапорт. Це одна з найважливіших дій, яку ви можете робити навіть мимохідь. У багатьох випадках люди казатимуть вам, чого вони потребують. Вони спрямовуватимуть нас, підказуючи, як краще їм допомогти. Але ви маєте бути готові слухати. Оцінка потреб – assessment. Це здатність назвати найважливіші потреби в хворого. Йдеться не про діагностику чи діагноз. Це спостереження за тим, хто очевидно потребує допомоги та підтримки. Визначення нагальності – prioritizing. Завершуючи оцінку, ми ставимо питання щодо людини, якій надаємо супровід. Чим саме зараз, у цей момент, ми можемо допомогти? Яку потребу можемо забезпечити передовсім? Реагування – intervention. Це відповідь на запитання. Що я можу зробити зараз, щоб дати якесь відчуття заспокоєння, безпеки? Що я можу зробити, щоб допомогти? Тут важливі речі, які можуть зменшити стрес, переживання, страх перед утратою та смертю. Супровід – disposition. Наша підтримка не має бути одноразовим втручанням чи поплескуванням по плечу з добрими побажаннями. Ми завжди стараємось здійснювати супровід. І якщо ми самі не здатні його надати, то можна поділитися інформацією про інші способи підтримки. Як боротися з вигоранням? Важлива складова турботи про інших – це піклування про себе. На це не завжди залишається час і сили. Але брак піклування про себе може призводити до вигорання, хвороб так званої втоми від співчуття тощо. Як підтримати себе? Ось кілька порад. Створіть час для відпочинку. Вимкніть зв'язок. Дозвольте собі час тиші. Висипляйтеся. Прислухайтеся до свого тіла. Розставляйте пріоритети. Підтримуйте соціальні контакти. Виявіть причину вигорання. Зверніться по допомогу. Співпереживання і повага відіграють величезну роль у поліпшенні духовного та психологічного стану людей з важкими захворюваннями. Тож, давайте їм не тільки фізичну підтримку, але й не забувайте піклуватися про себе.